Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про аварійність на дорогах Дніпропетровщини, причини та наслідки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Євген Татара. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Євгене, яка статистика аварійності за перше півріччя в нашому регіоні, якщо можна порівняти з попередніми роками? Ну, щодо статистики першому півріччі, можу сказати те, що, на жаль, деяка є тенденція у нас щодо збільшення самої кількості ДТП. Але взагалом є і позитивна тенденція. В першому півріччі, порівняння з минулорічним періодом, ми змогли з метою профілактики зробити заходи і знизити саме аварійність, що стосується ДТП з травмованими. Тобто у нас на сьогоднішній день, порівняно з минулим періодом, знизилась кількість загиблих осіб. Але, на жаль, сама кількість ДТП без травмованих у нас дещо збільшилась. Це не значне збільшення на 3% від загальної кількості, але збільшення все ж таки на сьогоднішній день є. Але є й позитив, те, що ми змогли знизити кількість саме загиблих і травмованих осіб. Загиблих, така ситуація. Так. А якщо детально, ми можемо якісь цифри навести, будь ласка? Дивіться, що по цифрам? Якщо за 2023 рік станом на 6 місяців у нас загинуло 150 осіб, то на сьогоднішній день за цей же ж період у нас є загиблих 127. Тобто, розумієте, яка це цифра. Те ж саме стосується збільшення кількості ДТП. Це те, що стосується матеріальних збитків і все інше. Тобто, якщо їх було 5846, то на сьогоднішній день їх на 200 ДТП більше, на жаль. Ось така. Тобто, можемо сказати, що загалом ситуація погіршилась саме з кількістю ДТП. З кількістю ДТП, так. А покращилась з тим, що менше смертельних випадків. Менше смертельних випадків, так. Дякую. Пане Євгене, в який місяць, можливо, період було найбільше ДТП з потерпілими та загиблими, який був найбільш піковим для нашого регіону? Ну, на сьогоднішній день, після переданого аналізу, ми дійшли до висновку, що саме червень місяць цього року став найбільш аварійним. Він у нас йде як і по кількості ДТП звичайних, так і по кількості ДТП з травмованими. Чим це може бути зумовлено? Це може бути зумовлено, ну, можливо, ті події, які в нас відбуваються в країні, тобто транзит через нашу область збільшується, кількість транспорту збільшується, на жаль, він наростає, ця кількість транспорту, вона не зменшується, і можливо, то, що ми маємо травень місяць приблизно таку саму кількість, але в той, як порівняно з минулорічним періодом, а в цьому році травень і червень дали найбільшу кількість, і червень на 100 ДТП нам дав більше, ніж в травні, тому ми бачимо, що з початку літнього періоду і кількістю транзиту у нас саме червень дав саму найбільшу кількість дорожньо-транспортних пригод. Є цифра, скільки саме в червні було ДТП, якщо порівняти за всі? Так, 1105 ДТП у нас сталося в червні. І порівняння з травнем місяцем, це в травні сталося 1084 ДТП, в червні 1105. Тому що така от у нас тенденція до зростання. Так, дійсно велика. Пане Євгене, які ж основні причини ДТП були за період першого півріччя? Ну, взагалі-то у нас причини транспортних пригод, взагалі вони не змінюються. На жаль, є тенденція до того, що деякі причини між собою трошки міняються, але основними причинами це у нас є порушення правил маневрування, перевищення швидкості, в тому числі безпечної швидкості, порушення правил проїзду перехресть, порушення недержання бокових та інтервалів та дистанції, а також керування транспортними засобами в нетверезому стані. Це основні причини скоєння дорожньо-транспортних пригод на території нашої Дніпропетровської області. Цілий ряд причин. А от щодо ділянок руху у нас в нашому регіоні, які найбільш аварійними вважаються? Є визначені місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, є аварійні небезпечні ділянки безпосередньо по місту Дніпро. Що стосується конкретно міста Дніпра,
У нас є визначені ділянки найбільшої аварійності. Це перехрестя проспекту Слобожанського та вулиці Калинової. Це перехрестя вулиці Набережної Заводської та вулиці Юрія Кондратюка. Дуже багато ДТП у нас на перехресті Олександрополя та вулиці Ульянова. Також є ділянка дороги по вулиці Марії Лисиченко, це заокруглення доріг між 12-м та 16-м будинком. Це участок, це ділянка дороги по вулиці Криворізькій від прулку Шафова до АЗС Юкон, теж заокруглення. Там взагалі відбувається дуже багато дорожньо-транспортних пригод, більш всього в зв'язку з погодніми умовами, тобто дощ та інше. Тобто водії не обирають безпечну швидкість, і там як вид пригод, знаєте, перекидання, виїзд за межі проїзної частини, тобто такі види пригод. Також ділянка вулиці Набережної Січеславської, це перехрестя з вулиці Мономаха та вулиці Європейської. Також вулиця Титова, перехрестя з вулиці Академіка Янгеля. Що стосується регіону в цілому, тобто у нас ще на території області є міста з великою кількістю мешкаючих, тобто на самому беремо місто Павлоград, у нас є перехрестя вулиці Дніпровської та вулиці Преображенської. Сама вулиця Дніпровська від будинку 569 до вулиці Милосердова Володимира, також перехрестя вулиці Дніпровської та вулиці Водопровідної. Це Павлоград, так? Так, це Павлоград, так. Що стосується, є ще у нас місто Кам'янське, це проспект Ювілейний, проспект Свободи, ділянки. По місту Нікополю є три ділянки, це вулиця перехрестя Електрометалургії, вулиця Репіна, перехрестя Першотравневої, вулиці Шевченка, перехрестя вулиці Героїв Чорнобиля та Трубників. Також на дорогах державного значення, які проходять через Дніпропетровську область, зрозуміти, що великий транзит, є у нас теж ділянки, місця концентрації ДТП. Вони визначені кілометровими позначками і знаходяться за межами населеного пункту на в'їзді та виїзді з міста Дніпра. Це 956 кілометр автодороги, 985 кілометр автодороги, М30 Стрій, Тернопіль, Кропивницький, Знаменка, Луганський, Зварино. Також це 1100 кілометр цієї ж автодороги. Ну, в принципі, що стосується автодоріг державного значення, все. Є ще в нас дорога територіального значення, це Дніпро-Хуторська, вона теж є, вважається ділянкою з підвищеним аварійністю. Це перехрестя проспекту Слобожанського, суміщена з вулицею Сухомлинського, автодорога Т-0405. Територіального значення. Пане Євгене, а от на цих найбільш аварійних ділянках чи вживаються якісь заходи, чи, можливо, заплановані якісь заходи, щоб зменшити цю кількість аварійності? Так, ну, щодо профілактики на цих ділянках, ми намагаємося максимально наблизити екіпажі несення служби до цих ділянок, а також встановлювати, та зараз у нас в проєкті є три стаціонарні будуть кафе, тобто автофіксації по області. Зараз вони тестуються. На найбільш аварійних ділянках будуть встановлені протягом року ці кафе. Щодо профілактики на перехрестях та іншому, ну, в зв'язку з тим, з тою ситуацією, яка зараз на склалася, вимкнення світла та іншого, ну, ми намагаємося наблизити екіпажі, профілактувати, встановлювати нові дорожні знаки, які попереджують водіїв про вид пригод на цих ділянках, про зменшення швидкості на цих ділянках. Тобто дорожніми знаками привертаємо увагу і максимально наближаємо екіпажі несення служби. Дякую. Раніше найбільш аварійним днем була п'ятниця. Чи так і лишається, чи вже щось змінилося з цією ситуацією? Нічого не змінилося. П'ятниця у нас залишається самим аварійним днем тижня. Щодо питомої ваги від всіх ДТП, тобто 16% всіх пригод у нас припадає безпосередньо. Це те, що стосується ДТП з травмованими. Ми орієнтуємося на травмованих, завжди це основний аналіз. Тобто 16% від усіх ДТП з постраждалими безпосередньо припадає на п'ятницю. І в порівнянні з минулорічним періодом, якщо брати п'ятницю тих 23-го року за півріччя і сьогоднішню, то, на жаль, тенденція йде до зростання.
То, ну, люди або виїжджають, або залишають місце, можливо, там йдуть на відпочинки та інше. Тобто трафік збільшується, і, на жаль, ми маємо таку тенденцію. Щодо періоду часу, це приблизно з 16 до 19 години, самі пікові години, коли трапляються дуже транспортні пригоди безпосередньо у цей день. Також утрішній час пік, починаючи з 7.30, приблизно до 10 години ранку, ми маємо пікове навантаження на проїзну частину, тобто і максимальна кількість ДТП трапляється безпосередньо в ці часи. Дякую. А як часто потрапляють ДТП пішоходи? Чи є загальна статистика по цій ситуації? Ну, по пішоходам у нас на сьогоднішній день теж є проблематика, тому що саме з усіх ДТП з травмованими у нас 30% ДТП – це є за участю пішоходів. Це такі пригоди, ну, як і наїзна пішохода. Гинуть пішоходи у нас як на дорогах державного значення, так безпосередньо і в самому місті, на місці концентрації ДТП, і в нічний час, і в день. На жаль, статистика така, що є деяке збільшення цих пригод, пояснюють, ну, можливо, кількість людей, які з'явилися в місті Дніпрі, тобто переселенці, у нас трошки змінилася кількість населення, кількість пішоходів, люди похилого віку, діти, тобто всі вони учасники, на жаль, потрапляють всі в ДТП, як травмуються, так і гинуть. Ну, на сьогоднішній день від загальної кількості по пішоходам, якщо брати взагалі всі ДТП, то з пішоходами у нас теж припадає на пікову годину, це на 18 годину припадає сам пік ДТП з пішоходами. Безпосередньо, навіть якщо розбити їх по всім дням тижня, безпосередньо у вечірній час, більш всього у нас пішоходи потрапляють. Коли сіріє, можливо, так погано, ну, видно. Саме інтенсивність, якщо зранку всі спішають на роботу, то ввечері всі поспішають додому, втрачається вже у нас, з'являється стомленість, втрачається якась увага, ну, таким чином. Пане Євгене, а от причина більше в водіях чи в самих пішоходах цих кількості ДТП з пішоходами? Порушують як і водії, на жаль, так і пішоходи, тому тут комусь віддати перевагу ми не можемо. З обох боків, так? З обох боків є порушення, да, на жаль, на сьогоднішній день. Да. Ну і останній місяць ми спостерігаємо відключення світла, непрацюючі світлофори, ворожі атаки. Як змінилася цей місяць ситуація на дорогах? На що це саме вплинуло? Чи дійсно якісь кардинальні зміни на дорогах? Зміни вже ж є. Ну, ми всі прекрасно бачимо, що дуже багато світлофорних об'єктів у нас не працює в зв'язку з імкненням електроенергії. Тобто у нас є погодинні графіки. В деяких випадках вони не витримуються. Ми розуміємо, що в пікові години світлофорні об'єкти, якщо не працюють, водії повинні орієнтуватися на знаки пріоритету або на регулювальники. В деяких місцях регулювальників немає, люди не звертають уваги на дорожні знаки, тобто у нас основна маса ДТП – це через порушення правил проїзду перехрест безпосередньо, тобто де не визначається пріоритетність проїзду, надання переваги в русі та інше. Тому ситуація, на жаль, змінилася в негативному плані, ми намагаємося її зараз вирівнювати і своїми силами та засобами будемо вирівнювати ситуацію, щоб зменшити кількість таких держтранспортних пригод. А от скільки регулювальників залучалось за цей час, коли почалися відключення? На сьогоднішній день ми маємо 15 перехресть, які обладнані безперебійними автономними джерелами живлення, тобто 15 перехрест ми автономно живимо, навіть при відключенні електроенергії вони працюють в штатному режимі. І ще 8 перехрест основних ми залучаємо на ці перехрестя, залучаємо регулювальників. Це перехрестя вулиці Титова та проспекта Богдана Хмельницького, це перехрестя вулиці Запорізької шосе та вулиці Шини, перехрестя проспекту Слобожанського та Василя Сухомлинського, проспект Слобожанський та вулиця Байкальська, вулиця Донецьке шосе, перехрестя з вулицею Шолохова, вулиця Запорізьке шосе, перехрестя з проспектом Богдана Хмельницького, вулиця Донецьке шосе, перехрестя з вулицею Петрозаводської та перехрестя вулиці Київської та вулиці Криворізької. На цих ділянках, на цих перехрестях та ділянках автодоріг працюють регулювальники. Ми намагаємось таким чином зменшити
кількість дорожньо-транспортних пригод, налагодити трафік, щоб не було ні тянучок, щоб люди безперешкодно могли потрапити до місця роботи або з роботи навпаки додому. Стане навантаження – це пікові часи. Ну, тобто, і в програмі, і міської влади, так розумію, зараз на сьогоднішній день є тенденція до того, щоб збільшити кількість світлофорних об'єктів з безперебійною аварійною системою живлення, яка незалежала від світла, ми не залежали ні від людського фактору, ні від іншого. Тобто було безперебійне живлення. Над цим працюємо. Є позитивні тенденції. Я думаю, що ми це все подолаємо, цю кризу. Так. До речі, чи завжди водії розуміють дії і вказівки регулювальників? Як ви це бачите на дорогах? Не завжди водії розуміють вказівки регулювальників. Ну, в більшості випадків все ж таки розуміють. У нас є трошки досвід минулих років. Тобто ми зимою вже працювали, люди бачили це все. Тобто нічого такого там немає страшного. Це елементарне виконання правил дорожнього руху. Навіть якщо десь хтось щось забувся, потрібно відкрити ту книжечку, підчитати, подивитися, можливо, якісь тренінги, зайти в YouTube, подивитися, як це все відбувається. Нічого страшного немає. Навіть якщо людина десь щось неправильно зробила на перехресті, вона одразу ж не притягується до адміністративної відповідальності, проводиться практична бесіда. Пояснюється, так. Всі прекрасно розуміють, що зараз такий стан, що у нас задача робити профілактику в такому плані, щоб не нашкодити. Да. Нам наша задача уникнути заторів і знизити аварійність. Тому не завжди розуміють, але в більшості випадків у нас все добре і все виходить так. Пане Євгене, що стосується нічного часу доби, чи зменшилась кількість аварій в цей час, може навпаки збільшилось, і чи користуються пішоходи, велосипедисти світловідбивальними засобами? Ну, в нічний час, на жаль, кількість ДТП не збільшилась. Ну, вона і не зменшилась, ну і не збільшилась. Тобто ми маємо приблизно той же самий рівень порівняння з минулорічним періодом. Це пояснюється тим, що є відключення світла. У нас є світловий день на сьогоднішній день збільшений, що стосується безпосередньо літнього періоду. В зимній період так трошки важкувато. Ну, взимку цього року у нас не було відключень, тобто і працювало і освітлення штучне. Тобто статистика не змінювалася. Зараз при відключенні штучного освітлення є деякі нюанси, такі моменти. Тобто, у нас проблема з пішоходами. Велосипедисти в більшості випадків мають вже встановлені на своїх транспортних засобах і катафоти, світловіваючи якісь пов'язочки, смужки, все інше. З пішоходами трошки важче. Тобто, навіть роз'яснення, пояснення по дошкільним закладам, по шкільним закладам, по вузам. Ведемо постійну профілактику. Намагаємося все ж таки довести до викладачів, до студентів, до всіх інших, що ми повинні користуватися засобами безпеки. Тобто наклеювати смужки, носити світлоповертаючий якийсь одяг. Водії, які припарковані там на узбіччі, виконують ремонт, вони повинні бути в жилетах, тобто позначити себе на проїзній частині. Це саме головне. І переходити обов'язково проїзну частину тільки в встановленому місці при відсутності, тільки пересвідчити, що це буде безпечно, і максимально себе убезпечити від неприємних ситуацій на проїзній частині. Тому що, на жаль, деякі водії не витримують швидкісний режим, деякі пішоходи у нас виходять на проїзну частину раптово, і буває в стані алкогольного сп'яніння, та це можуть бути і діти, які бавляться біля проїзної частини. Тобто, на жаль, такі випадки бувають, ми максимально намагаємося це все проектувати. Ну, кажу так, що тенденція на збільшення дорожньо-транспортних пригод в нічний період у нас не збільшилась. Тобто ДТП не залишилось приблизно на тому самому рівні. На щастя, так. Сподіваємося, що всі будуть дотримуватись правил поведінки на дорогах і дотримуватись правил руху транспортних засобів. Дякую вам, пане Євгене. Нагадую, ми сьогодні говорили про аварійність на дорогах Дніпропетровщини, причини та наслідки. В гостях нашої студії був тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП управління патрульної поліції в Дніпропетровській області Євген Татара. Дякую, що завітали. Дякую за увагу. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.